Стара, проте капітальна будівля на Малій Бердичівській, 9. Стерті за 1,5 сотні років дерев'яні сходи ведуть на другий поверх. Саме тут обласна спілка майстрів «Мистецьке Полісся» за рішенням міської ради отримала приміщення під офіс. Голова організації Ганна Івченко із вдячністю про це говорить та щиро радіє довгоочікуваній події. Але стан, у якому митці застали приміщення, пані Ганна описує так. В страшному, тому що тут і розетки, і провода, і все було повідкушувано, двері зняті геть завісами, вийняте скло. Все, що тільки можливо і неможливо, вкрасти геть вплоть до лампочки. Було вкрадено абсолютно все. Найперше, що зробили нові господарі, поставили якісні двері. Усередині – відрізане опалення та відсутність електрики. Щоправда, майстри спромоглися підвести електропостачання та встановити лічильник, розповідає голова спілки. А от на подальші роботи грошей немає, адже спілка об'єднує майстрів, які тільки-но починають популяризувати суто поліське народне мистецтво, тому поки не мають необхідних заощаджень. Мова йде про тисячі. Двері – 1,5 тисячі, світло – 10 тисяч, стіночку одну на 10 метрів квадратних зробити – це десь в районі 1,5 тисячі. І отак все вимірюється тисячами. Але поборників народного мистецтва гріє думка про їхню спільну мрію – не порожній формальний офіс, а унікальний мистецький центр, відкритий для відвідувань. Ось це наше Полісся, оце його мистецтво, оце матеріали унікальні, з яких роблять тільки наші поліські майстри і більше ніхто ніде. І щоб людина могла гордитися таким поліським мистецтвом і, можливо, навіть пропагувати його, тобто, щоб були і майстер-класи з дітками по виготовленню якихось мистецьких виробів. Ентузіасти щиро сподіваються, що знайдеться однодумець, котрий зможе фінансово допомогти зробити ремонт у приміщенні, аби мрія пропагувати своє народне мистецтво швидше втілилася у життя.